Як мене чути? Відпишіться, чи нормальний зв'язок? Чекаю коментар. Ага, бачу. Значить, я зараз під телеканалом ZIK, прямо в центрі Києва, хто не знає, де знаходиться телеканал ZIK. І зараз його пікетують. Ось позаду мене там пікетувальники, зараз я їх покажу, буду намагатись з ними поспілкуватись. Вибачте, що я в шапці, бо зараз трохи холодно, незважаючи на те, що березень. Значить, ось така історія, що ми під телеканалом ZIK, його пікетують. Ось, я чув в новинах, що це робиться там організацією нібито братства Корчинського, який поставив за мету знищення цього телеканалу. І зараз я буду намагатись поспілкуватись. Мені просто самому цікаво, навіщо ці люди тут зібрались, вони пікетують цей телеканал, чому саме цей телеканал, чому, наприклад, там не телеканал Інтер або ТРК Україна, або там багато інших телеканалів. От зараз спробуємо підійти до людей, просто поспілкуватись з ними, як вони реагують, чи нормальні, чи дружелюбні вони. Хлопці, а з ким? Давайте. А з ким я можу поспілкуватись з вас? Ну, з приводу того, що ви тут робите, навіщо ви тут. А я взагалі, я просто вважаєте, що я актив. Мене звуть Ігор, так. Мене цікавить, а що це таке ось просто? Я там не захищаю якийсь телеканал, щоб ви розуміли, мені просто позиція важлива. Телеканал ZIK, ми вважаємо дійсно чи не єдиним проукраїнським, який залишився, але є інформація, що Віктор Медведчук хоче придбати ZIK. Ми всі чудово знаємо, хто такий Віктор Медведчук і що він хоче робити в Україні, в тому числі в інформаційному плані. І тому ми до цього увагу намагаємося приділити так, щоб суспільство якось відреагувало. І не допустити купівлю Медведчуком цього телеканалу. Угу. А таке запитання. Я просто читав новини, і там ваш, я так розумію, голова, чи як це, побратим ваш Корчинський заявляв, що він прям знищить телеканал. Це він казав, що... Це буде в тому випадку, якщо все-таки буде куплений Медведчуком. Ага. Тобто, звісно, ми будемо заходити всередину, ми намагатимемося його повністю заблокувати. Ага. Якщо буде достовірно відомо, що він вже куплений. Тому що зараз це поки що тиск на канал, його примушує до того, аби, в принципі, його купив Медведчук. Тобто можна так вважати, що ви навіть захищаєте цей телеканал від захисту купівлі Медведчука? Ми знаємо, що дійсно багато журналістів є проукраїнськими, ми їх підтримуємо. Але справа в тому, що журналісти не можуть відкрито про це говорити, бо їх можуть звільнити. Вони тут працюють, вони годують свої родини, і ми їх розуміємо. Ні, більше того, вони навіть же можуть і не знати, я маю на увазі, що це, що це. Я думаю, дехто знає, можливо, більшість. А як, на вашу, взагалі, звідки з'явилася інформація, що Медведчук саме хоче купити... Це інсайдерська інформація, світ навколо політичний, він доволі тісний, і де щось хтось намагається зробити, воно... А потрапляє до потрібних людей. Це була інформація, що він скуповує весь інформаційний простір України. NewsOne він вже точно він купив, це вже достовірно відомо. 112-й він... Тоді таке питання, чому, якщо він купив NewsOne, ви не знищите NewsOne? NewsOne він вже і був більш просипарський. Ми хочемо, наше головне завдання зберегти хоча б дійсно проукраїнські канали. NewsOne там взагалі питань немає. Блокували NewsOne. Тоді ще, коли він був в Мураєві... Добре, а що змінилось, чому ми пішли звідти? Він перестав був бути... Ні, перестав, просто був розголос, ми надали справі розголос. Національна поліція обіцяла взятися за цей телеканал, перевірити його. І, в принципі, ми домовилися з поліцією, що вона їх перевірить, а ми, якби, припинимо блокаду. Тому ми припинили блокаду, але ми ще тоді знали, що він сіперський, в принципі, це всі знали. Ага. Те, що він його купив Медведчук, в принципі, ситуацію не міняє. Да, тому що хто такий Мураєв? Да? Тобто регіонал, який заявляє, що у нас не війна з Росією, а громадянська війна. Те, що у нас не була не революція, а державний переворот. Тобто, в принципі, там така риторика і була. Дивіться, а таке запитання, ось така історія. А якщо, наприклад, Медведчук не буде купувати цього каналу,
так? А вас будуть просто використовувати, говорити, так, ми знаємо, що ну, там, його купив Медведчук, ну і так далі. Тобто ви не бажаєте, що вас просто можуть використовувати? Таку інформацію будуть, звичайно, перевіряти. Просто так, щось блокувати остаточно або там захоплювати ніхто не буде. Це повинна бути інформація перевірена, так, щоб кожен знав, що 100% вже, да, щоб, ну, тому що просто так, ну, ми розуміємо, що тут теж журналісти і багато проукраїнських. Ми хочемо, щоб вони працювали і саме в інтересах держави. Ну, дякую вам за позицію, насправді, ну, як на мене, адекватна позиція. Дякую. Ось так ми поспілкувались з хлопцями. Ну, мені здається, що позиція в них якась досить нормальна. Я не знаю, чи це всі хлопці так розуміють, так думають, як ті, з якими я тільки що спілкувався. Ось, ну, я можу показати цей там намет і усю цю історію, якщо комусь цікаво. Ось тут поставили вони намет. Ось. Ну, слава Богу, я не знаю, люди не в балаклавах, з ними можна спілкуватися. От навіть дівчата тут якісь стоять. Вітаю, як вас звуть? Віка, а що ви тут робите? А де сестра? Ага. Ось дівчина Віка тут стоїть і чекає свою сестру. Ось тут огородили якимось колючим дротом. Я не знаю, бачите ви цей дрот чи ні. Не знаю навіть навіщо він. Ось, но нагадаю, що мені сказали, що активісти, що вони захищають цей телеканал від купівлі цього активу Медведчуком. Звідки з'явилася така інформація? Ну, до речі, я з чуток також, до речі, цю інформацію чув, що Медведчук хоче нібито купити телеканал ZIK, але це, звичайно, чутки, і я, до речі, про деякі ще телеканали чув, що Медведчук хоче зайти, типу, на це медійне поле. Ось. Ну, що, я не знаю, якщо у вас є якісь питання, що треба, може мені щось відповісти, прокоментувати, давайте я зараз подивлю, що ви пишете. Роман Шрайк, защита ZIK продовжується вторую неділю, но нападаючі так і не прийшли. Ну, можливо, вони ось іспугались от цих людей. Значить, молодці. Щось не дуже розумію, як блокувальники ZIK захищають канал від купівлі Медведчуком. Ну, я так розумію, що це певний такий політичний тиск, якщо Медведчук його купить, може зміниться якась там політика редакційна, і вони щось типу будуть робити і далі, блокувати там, заходити, знищувати його і так далі. Запитай, доки вони там стояти будуть. Так, БПП хочуть купити і так далі. Ну, зараз буду проходити, запитаю, піду вже на телеканал. Я чому прийшов, зроблю анонс. У 21:30 я буду на телеканалі ZIK у програмі Тані Даниленко «Гра з вогнем». Будемо обговорювати останнє.